Проблема загальної тенденції, яка відбувається сьогодні в області. Оскільки станом на сьогоднішній момент стало пріоритетом. Стадіони перетворювати в ринки, футбольні клуби ліквідовувати, приміщення спортзалів перекладувати під місце проведення масових заходів, бійців і подібних речей. І саме тому ми самі маємо сьогодні чітко взяти на контроль, як депутати обласної ради, щоб такі акції і такі факти не мали місця у розвитку ані футболу, ані спорту в Тернопільській області. Це перше. Друге. Коли ми говоримо про загальну ситуацію, яка склалася з розвитком футболу в Тернопільській області, що ми бачимо? Перше. Ми бачимо, що динаміка вкладення коштів, зокрема, з боку органів місцевого самоврядування і державної влади, мінімізована у розвиток футболу в Тернопільській області. І це є факт доконаний. Я не знаю, я не володію.